Які медикаменти краще взяти з собою, якщо ви їдете за кордон, особливо якщо ви розумієте, що там ви можете їх і не придбати, та що покласти у той тривожний чемоданчик, який повинен бути у вас завжди під руками, і що ж відправляти хлопцям, які в гарячих точках і на передовій. Отож, з усіма цими питаннями ми звертаємось до провізорки, до власниці аптек, це Юлія Виноградова. Сьогодні вона вже є у нашій студії. А ось така чудова дівчина з жовто-блакитним вбранням. Юлія, раді вас бачити. І багато зараз людей запитують, що ж саме потрібно мати в тій аптечці, яка є з собою. Тому що ті препарати, які склали вперше, і вони якось не знадобилися. Можливо, треба переглянути, передивитися, адже багато хто їде за кордон. За кордоном там з'являються нові питання, тому що можна чогось не купити. І просто так в деяких аптеках препарати не купиш. Треба обов'язково за рецептом лікаря. А це вже свої труднощі, свої мінуси, на які потрібно зважати. Ну і так, давайте з цього і почнемо. Що ж з собою брати? Дивіться, дуже багато людей дійсно виїхали, і ніхто не ждав, не чекав цієї війни. Не взяли з собою самі необхідні речі. Коли виїхали, наприклад, люди є в Болгарію, є Німеччина, є Польща, що потрібно звернути, на що звернути увагу? Наприклад, якщо ви поїхали в такі країни, як Німеччина, і Польща, вам там все майже відпускається за рецептом лікаря. Абсолютно все, тільки ви можете купити нестероїдні противозапальні препарати, це парацетамол, ібупрофен, мазючки для суглобів, і ви можете купити вітамінку С. Все на цьому закінчується. В таких країнах, як Італія, в таких країнах, як Туреччина, Єгипет, може, хто добрався туди, там все можна купити без проблем, навіть без рецепта лікаря. Головне, щоб ви знали, що вам потрібно купити. Яку аптечку потрібно зібрати? Перше, люди хворіють хворобами, зачасту це вже хронічні якісь, які хвороби, знають, про які вони знають. Так, і коли ви виїжджаєте в такі країни, як Польща, Німеччина, Болгарія, ви маєте купити, взяти з собою ваші необхідні. Це щитовидна залоза, це у кого йде гіпертонія, це обов'язково. Ці препарати і антибіотики. Антибіотики зазвичай люди потрібно все, звісно, з лікарем, але ж не все можна купляти з лікарем, але ж все одно, як би так сказати, вони знають список, перелік всіх своїх ліків. І ці ліки потрібно з собою взяти. Хто виїхали люди за кордон і пишуть мені, ми не можемо купити обичний енелапріл звичайний. Ну, звісно, в Україні в будь-яку аптеку зайшов, ти купив енелапріл, без проблем, там ви купити цього не можете. Той самий ельтіроксин у нас був, ажіотаж був в Україні. Люди не змогли його тут купити, тому що не було поставки логістики в Україну. І також не змогли його купити в Німеччині. До лікаря на прийом страховки дуже важко було позаписуватись. Було дуже багато проблем. Багато дітей було з стоматітом, маленькі діточки. Теж не можна. А от, Юлі, я знаю, що у вас є багато зв'язків з людьми, які за кордон виїхали, і ви знаєте усю ситуацію. А скажіть, будь ласка, ось записатись на прийом до лікаря так складно? В тих країнах, от про які ви говорили, Німеччина, наприклад, там чи Польща? Німеччина, Польща – це складно. Дійсно. А чому це потрібно для того зареєструватися там як біженці? Вам мають дати страховий полюс, ви маєте пройти всі, прив'язати вас до якогось лікаря, стати в чергу. І знову ж, наші люди звикли, що приходять в аптеку, має щось болить, от приходять в аптеку. Порадьте. Подивіться ось там, ось бач, ви бачите, що в мене там. Там, звісно, такого немає. І пішли, знову ж повернуся до маленької дитини. Маленькі діти до 3 років, у них є стоматіт. Це факт, дуже часто хворіють, тому що тягнуть все, зуби лізуть, тягнуть все до свого рота. Пішли вони до стоматолога, і лікар призначив вітамін В12, уколи їм дали, і полоскати фітотравками. Дитина почалася підніматися температура, потрібно вже давати було антибіотик, дитина 2 тижні горіла. А зазвичай просто потрібно було В12 змішати з ністатіном, помазати в ротикові, поставити свічки противозапальні, і все минулося. Тобто немає ось такого стандартного способу лікування, який тут є?
так? А і там, треба так. Там інакше. В Італії можна. Угу. В Італії без проблем, навіть дівчатка. Я дуже вдячна дівчаткам з України, які передали 3 коробки медикаментів, кровозупин, які ми пакували хлопцям на передову, на фронт. Там без проблем. Але ж теж є обмеження. Якщо ви живете в великих містах, аптеки є цілодобові. А Болгарія, аптеки, пишуть мені дівчатка, працюють з 8 до 12, потім у них перерва до 3 годин, потім ще години вони закриваються. Угу. Тобто треба теж враховувати той графік роботи, який є. Ну і вночі вони теж не працюють, треба враховувати усе. І заздалегідь кожен собі повинен знати вже, що ось ви приїхали, ви захворіли, щось сталося, одразу треба розуміти, що треба робити. Який план дій в залежності від того, в яку країну ви потрапили? Чи все добре в Україні? От, чи є якісь перебої з ліками зараз? Були спочатку, ніхто не розраховував. Хочу повернутися до того, що ніхто не розраховував, що буде у нас така війна і що буде прям настільки все жорстоко. Але люди згуртувалися, деякі не піддалися паніці і вони лишилися в Україні. І з цього налагодилася логістика, тому що не виїхали фармацевти, не виїхали ті самі водії, чоловіки. В перші дні війни можна ж було ще перетнути кордон. Багато хто повернувся. І логістика у нас, дай Боже, налагодилась. Була проблема з щитовидною залозою, це з ельтіроксинами. Була масова паніка. Ми відправляли навіть новою поштою ці ліки і відпускали по одному препаратові. В людей була настільки велика паніка. Мені треба 3 пачки, 3-4 на одну людину. А однієї пачки вистачить на 2 місяці. А ви їм пояснювали, так? Ми пояснюємо, ми не можемо, вони сварилися. В деяких аптеках, ми знаємо, перепродували препарат, який коштував 100-120 гривень. Звісно ж, подорожчало трішки, там 140, можливо, гривень. Продавали по 600, по 700 гривень. Та це просто жах. Люди, бачите, як дехто скористався. І це і ми не продавали багато, дуже погано, тому що є ми могли продати не в одні руки оптом, але ж все одно ми продавали по одній пальці, щоб, тому що маленькі діти хворіють щитовидною залозою, їм потрібно саме був цей препарат. І потрібно ділили навіть пачку на 2 і казали, чекайте 2 тижні, все з'явиться, все налагодиться. Я заспокоювала людей, ми віримо в нашу країну, віримо в ЗСУ, все налагодиться. І все налагодилося, окрім окупованих Зараз все добре, так? Крім окупованих територій. Ну, я розумію, так, на окупованих територіях важко, мабуть, доправити щось. В Херсоні у нас, у моєї мами знайомої, було 17 аптек у місті і по області. Зайшли війська, прострелили провізору ногу і сказали, що ми донецькі, там жах, розграбували. І саме, знаєте, якби прикро, що дограбували місцеві аптеки. Було, ну, мародерство і так далі. І тепер в них немає ліків? Немає ліків, нема аптек, нема підвозу. В Росії зараз теж перебої з ліками, і вони не можуть їм теж допомогти, і вони цього й не планують, в принципі. Ну так, а з України поставок немає, і, мабуть, дуже важко. Дуже важко. Щоб ліки потрапили. Дівчатка з Херсону, дітки хворіють, і важко. А волонтери чи можуть якось? Ну, я знаю, що волонтери доправляють, але частково це по домівках важко розносити. Якщо ми в Харків в перші дні війни могли допомогти, волонтери, ми передавали ліки, вони відвозили до метро. Писали дівчатка, маленькі діти, були високі температури, по 6 місяців, дітки горять. Звісно, який лікар, її просили допомогу. Я брала на себе цю відповідальність, пакувала максимальні ліки, там є інструкція, ми були на телефоні, був інтернет-зв'язок, і лікували так діточок. Температуру збивали, запалення, були і ангіни, я так лікували, думаю. Тобто ви вже брали на себе відповідальність. Хоча цього робити не можна, це мають робити лікарі. Але військовий час, коли треба рятувати людей, то якщо у вас є медична і фармацевтична освіта, то, звичайно, що краще так буде, аніж буде гірше дитині. Звичайно, так, що це треба робити. Так, то і харки ми в свій час ми доправляли. Чим могли, передавали, лікували діточок. З Херсоном, Маріуполем це зараз складно, дуже зараз складно. Я дуже плакала, коли побачила в сторіс, потрібно були ліки. І в мене були ці ліки знеболювальні. Дитинки відірвало ручки, і потрібно було знеболювати, і ми не змогли доправити туди ліки. Це не вирішило б ситуацію, але б це не так боліло б дитині. І не змогли допомогти.
про цей день згадую. Юль, ну справді, так ось, якщо, наприклад, ви будете відгукуватись, так, то треба знайти ще людей, які зможуть доправити. Це без проблем. Повинні бути волонтери, які можуть зробити той крок, який там буде. На жаль, в мене немає такої можливості. Я про це жалкую, що немає цієї можливості. Якби можна було, я б всіх діточок і всіх дорослих би надала б і врятувала б, і віддала, що в мене є. Тому що це життя, і воно гроші заробляться, а життя не повернеться. Юль, ну от з приводу аптечки, ось яка повинна бути з собою, тим більше, що живемо в такий час, може статися все, що завгодно. Якщо ми формуємо аптечку, то на що треба зараз звертати увагу, виходячи з ситуації, звичайно? Це не тільки її потрібно зараз брати, вона має бути завжди у вас вдома, тому що на моря ми їздили. Зазвичай. І хвороби, ну, то інша ситуація. Хвороби, вони по кругу, вони повертаються, тому що хлопці на передову просять жгути, а потім у них ротовірусна інфекція. І дуже багато ковідних, ковід нікуди не дівся, поступали і ковід-хворі. І ми шукаємо бинти, ми шукаємо кровозупинні, ми шукаємо жгути, а в них інші хвороби. Це, про це можна говорити, 17 хвилин ми не вкладемося, але перше, що потрібно взяти і що можна буде поділити між дітками, дорослими, багато таблеток можна ділити. Це перше, що потрібно, це взяти з собою, звісно, це зеленка, йод, бинт. І треба йти далі, це по антибіотиках. Зазвичай люди знають, якими хворіють, я, наприклад, знаю, що я своїм дітям даю завжди там цедоксин. От я завжди в аптечку беру з собою цедоксин. Він мені гарно подобається, це не реклама, а гарно працює антибіотик. Це ухо горлоніз, це рани, паріз, все це можна не приймати, це антибіотик. Обов'язково взяти антибіотик, до нього потрібно взяти такі лакто- або біфідобактерії. Тому одразу? Одразу. І, можливо, ротовірус, інфекція та сама бути. Повернемося до країн, яких переїжджають люди. Поїхали в Польщу, поїхали вже в Німеччину, там інший клімат. Вухо, температура, кашлі, плюс сезонна алергія. Повернемось. Це антибіотик, це лактобактерії. Від алергії потрібно взяти обов'язково. Після алергії це ротовірус, це ніфороксазіт обов'язково. Антибіотик для шлунку потрібно брати, сульфаніламідні препарати. Для шлунку обов'язково потрібно взяти такий препарат, як бетаргін, атоксіл і глюкоза. Тобто це те, що взагалі це ну, може бути, похідні можуть бути. Ну, ми, звичайно, зневоднення, зараз... да, це зневоднення, це після антибіотика, це інтоксикація, стимул. Стимул, бетаргін і глюкоза. Це перше, що потрібно відпоїти дорослого при хворобі, це при ковіді, це просто втрата води йде, так як ми знаємо, що багато діточок померло із-за того, що було зневоднення. І для того, щоб не було зневоднення, це глюкоза. Зазвичай можна взяти, звичайно, кока-колу або пепсі. Ви знайдете теж, можна поповнити собі, тому що ацетон підскакує. Самі популярні хвороби – це шлункові. От як ми не були, це шлункові, кишкові хвороби. Угу. Ротовірусна інфекція – це сама популярна. На жаль, якщо ось ми будемо говорити про ті засоби медичні, які повинні бути в аптеці, ну от ви вже про жгут вже почали говорити, про всяк випадок. От як ви думаєте, чи треба мати його в аптечці звичайній? Можливо, до нього ще щось треба? Можливо, якісь перев'язувальні засоби, окрім бинта, ще треба брати з собою? Щоб жгут? Воно про всяк випадок було, тому що ну, ми зараз не можемо сказати, що чогось не буде. Еластичний бинт, бинт, жгут, прокладки мають бути, тому що ні один ватний тампон так не справиться, як прокладка. Прокладка і плюс вона йде так прорезинена, гарна там основа, що не буде залишати, як ми вату прикладемо, і там будуть залишатися частички ватки. То прокладка – це дуже зручна штука, це прокладку треба покласти. Як би не можна сказати, засоби контрацепції, тому що він іде кращим жгутом, яким можна перетягнути, наприклад, ту саму руку, і який не порветься. Угу. Це от
такі аптечки. Ми коли це те, що можна підручними своїми засобами можна врятувати собі життя. Так, перев'язати. Чи вам, чи комусь, кому це буде необхідно, хто біля вас? Так. І зневоднення, глюкоза, знеболюючі уколи, той самий анальгін або дексалгін. Дексалгін більш сильніший. Угу. Це те, що шприц, звісно, і спиртові салфеточки, або баночку спирту, або є такі вже поштучні спиртові салфеточки, щоб обробити. Угу. Юль, ну от ви знаєте, що зараз, як люди ставляться до будь-яких, ну так там підвищились ціни на бензин, люди біжать в аптеку і піваптеки вибирають, так, скуповують усе, що є, тому що, ну, буде подорожчання, паніка. І що іде тоді паніка. Робити? Це вже така паніка. Чи зараз це відбулося? І чи не знизилися? Перший день війни вони піднялися, зараз вони знизилися. І дійсно ціни, ми дивилися, цитрамон був там 17 гривень, дорожчав. Зараз він впадає вже 13-14 гривень. Приходили медичні працівники з Дарниці, питали, які ціни, потім вже з складами зв'язувалися, і ціни були знижені. Угу, знижуються. І люди зараз вже не мають такого ажіотажу, приходять, розуміють, що все є, ціни падають, і не треба стояти в чергах і скуповувати усе, що люди вигрошилися. І вигрошилися, і хто мов собі зміг накупив вже того, як це літіроксин, це больна тема, можна так сказати. Тому що просто брали, це була настільки велика паніка. Люди, коли не приймають цей препарат, вони задихаються. А приїхали в Польщу і там його купити не можуть, тому що потрібен рецепт лікаря. Тобто люди заздалегідь дбали про себе і скуповували все. Якщо дітки є, ну так, не називаючи препаратів, Юль, от порекомендуйте, що би ви посовітували жіночкам брати з собою, якщо в них маленькі діти? Маленькі дітки – це, звісно, ротовірусна інфекція, ротовірусна і антибіотики. Не називаючи, так не можна пояснити на пальцях, що брати, тому що потрібно взяти шлунковий антибіотик обов'язково, і взяти, ну, звичайний лопирамід. Це діюча речовина, і препаратів багато, і можна вибрати лопирамід, ну, це більш для дорослих дітей і дорослих людей. Ну, в принципі, взяти, потрібно брати кишкові. Все. От заходите в аптеку і кажете, мені при ротовірусній інфекції, дайте мені. Дуже кваліфіковані у нас спеціалісти, навчалися в Харкові багато, Запоріжжя і Харків, випускалися найкращі фармацевти і провізора України. Ну, Юль, ну наостанок вже теж хочеться, щоб такі люди врешті мали більше інформації. Зараз вже можна знайти будь-яку з приводу тієї країни, куди вони виїжджають. Якщо вони тут залишаються, то також треба подбати про усе, аби потім не було недоліку і щоб потім не вам не довелося думати про те, що жалкувати, що ось шкода, що в мене цього немає, нехай воно краще буде, буде при вас, і ті медичні засоби, і ті препарати, щоб обов'язково все це було. Так, ну, наостанок, будь ласка, рекомендації, дуже коротко, тому що вже завершується наш ефір, так, будь ласка. Обов'язково потрібно взяти з собою це вугілля, потрібно взяти аскорбінку, вітамін С, потрібно взяти з собою бинти, зеленка, жгути. Це теж обов'язково діткам, це теж дуже необхідно. І звичайні мазі проти висипів, тому що зміна йде клімата, і просто на сезонна алергія і нервове. Дуже багато людей знервовані, вони беруть заспокійливі, і починаються шкірні висипи. От, так, Юль, я вам дуже дякую. Справді, такі слушні і дуже потрібні поради. Все, що можна, ми на сторінці, я в інстаграмі в себе, я все викладала. Все є у вас, але от те, що ви сказали зараз, я думаю, що люди собі просто там занотують, і нехай буде цей мінімум необхідний, але він може врятувати вам здоров'я, і на досить таки тривалий час ви будете спокійні, що у вас все є, і ваша дитина у безпеці. І тим більше, що ви знаєте, що звертайтесь до фармацевтів, кого ви знаєте, люди місцеві, кому ви довіряєте вже більше, хто вже більший опит у кого, можна сказати, приходьте, вам обов'язково порекомендують. Звісно, звертайтесь до лікарів.
Так, звичайно, звичайно. Юль, добре, що ми все це розуміємо зараз і можемо багато чого рекомендувати людям. Хочеться, щоб усі були здорові і менше нервувалися. Це нам дуже потрібно зараз тримати рівновагу, спокій. І тоді переможемо, переможемо обов'язково. Юль, я вам дуже дякую за усе. Хочеться усім нам ще раз побажати миру. Зустрінемося вже у четвер о 13:30. Тож, до побачення і дякуємо за увагу.